триває головний вечір на телеканалі ТІ8+. І далі будемо говорити про писанки, то як їх малювати, коли це робити і як правильно в першу чергу зробити. Традиційно працюємо у прямому ефірі, онлайн-трансляції є на нашій офіційній сторінці у мережі Фейсбуку, тож обов'язково коментуйте, ми тут у студії озвучимо ваші коментарі. Також маємо гарячу лінію, телефон 068-777-5001, доєднуйтеся до нашої розмови. Гостя студії у нас сьогодні Світлана Делікатна, писанкарка. Пані Світлано, доброго вечора. Доброго вечора. Ви вже в озброєнні? Так. Пані Світлано, кажуть, що в світі допоки житиме любов, точніше, доки існуватиме любов, допоки люди будуть малювати писанки. Я з вами погоджуюсь, хай буде так. Виток і писанкарства, коли це все почалося і коли ви, власне, захопилися і вирішили, що я хочу бути писанкаркою? Чи це, можливо, з дитинства? Можливо, бабуся передала, мама? Хто? Ніхто не передавав, скажу відверто. Не знаю, бабусь не застала, мама писанок не писала. З писанкою познайомилася випадково. Поштовхом до творчості мені дала відома майстриня Зоя Сташук, це київська писанкарка, член національної спілки, заслужений майстер народного мистецтва. Чому писанка? От, напевно, не випадково. Вона спочатку війшла в моє життя, а потім просто забрала основну частину, напевно, на себе. Заполонила, так? Так. І ви піддалися. І вже скільки років? Ну так, якщо чітко писати, то десь, напевно, 10. А якщо... А я років 3-4 вчилась. Це довго так вчитися треба, так? Розумієте, я так, напевно, вчитись недовго. Я, напевно, так довго входила в процес. Ну, коли тебе називають писанкаркою, ти маєш відповідати тому. Пані Світлано, писанка традиційно до Великодня. Чому саме так? Чому предки вирішили саме яйце малювати до Великодніх свят? Справа в тому, що Великодень в нас 21 березня українців традиційно. Це день весняного рівнодення. Наші предки, починаючи з Стрітеня, починали писати писанки, закликати весну. Писанка є символом відродження життя у всіх його іпостасях. Яке тоді сакральне таке значення закладали у писанку, і чи воно передалося до сьогодні? Я думаю, що передалося, тому що більшість писанкарок професійних, вони працюють на взірцях, які до нас дійшли з фондів музеїв. Тобто, якщо перед вами оце лежить пано, то це традиційна абсолютно подільська писанка. Єдине, що це не Хмельницька область, а Вінницька область. Ну, так мені сьогодні впало в руки саме це пано. Більшість писанкарок намагається писати традиційну писанку, тому що її треба зберігти. Авторська писанка має право на життя абсолютне, але автором писанки ти можеш стати тільки тоді, коли ти вмієш писати традиційну писанку. Пані Світлано, от, власне, ловлю вас на слово. Ви сказали «писанка-рок». Це означає, що жінки тільки можуть малювати? І чи спокон віків це передавалося тільки в жіноцтву? Писанкарка – це жінка. Жінка – це жіночі енергії. Жінка – це берегиня домашнього вогнища. Пишуть чоловіки, хай пишуть. Але сакральне... Це жіноча справа. Тільки жіноча, так? Пані Світлано, ви вже як принесли, будь ласка, розкажіть, що тут, де означає, що означає кожен колір, кожен візерунок. Ми знаємо, що яйце ж не просто так розмальовувалося. Не просто так. Це писанка подільська, східного Поділля. Наша область частково входить в етнографічний регіон східного Поділля. Писанка червоно-чорна, як ви бачите. Найбільше чорного, чому найбільше чорного, тут, напевно, має значення те, що наша місцевість, вона багата чорноземом, тому що в нас є великі дві потужних річки, Південний Буг і Дністер, який нам дозволяє, точніше, нашому регіону дозволяє бути регіоном землеробства. У нас дуже велика рослинність, в нас її дуже багато, тому на писанках, як ви бачите, багато рослинних символів. Основні символи, зазвичай, це символи сонячні, це хрести, восьмирамені зірки. Восьмирамені зірки – бувають ось такі, ось такі, наразі. Ось тут ще зірочка. А, ось зірочка, так. Вони розташовують, ось зірка, вона розташована з торця яйця, ось зірка. А це теж мало якусь різницю, коли на бокові, до прикладу, отут, чи отам, там, де ви казали? Так, поділ яйця має велике значення, поділ яйця, якщо ділиться яйце в вертикальній площині на дві частини,
ми з вами тоді маємо зірку з одного боку і зірку з іншого боку. Це два світи, світ проявлений, той, в якому ми живемо, і світ непроявлений, той, в якому живуть наші предки. Коли без ця писанка, наприклад, не має поділу, але зірка в нас розташована зверху і внизу, це так само. Це до Бога, це вниз, під землю. А ще бачимо, що є ще інші поділи. Там не тільки на дві частинки, отут є більше, значно на три, більше, так. На чотири. А це що вже означає? Там два світи, а ці? Справа в тому, що на три, як правило, писанка не ділиться, вона ділиться на парні частини. Якщо ми ділимо на чотири, це чотири сторони світу. Угу. Кожній стороні світу ми пишемо хрест. Хрест – символ відродження життя. Угу. Ось ми його прописали з чотирьох боків. На вісім ділиться, на дванадцять ділиться. Все це парні числа. Ну, це сакральна геометрія. Воно в нас кругом присутнє. І в вишивці це присутнє, і в декоративному розписі, і так само на писанці. Ви вже казали, що чорний – то колір чорнозему. Бачите, всі завжди думають, що чорний – це колір трауру. Ні, насправді це самий сакральний колір на писанці – це колір глибини твого роду, тобто до сьомого коліна. Пам'ятаєте, як казали, що якщо відмолиш до сьомого коліна, то буде тобі щастя. Червоний – то, певно, любов. Червоний – то любов, щастя і здоров'я. Червоний – то самий такий потужний колір, тому що він навіть енергетично приваблює людину і спонукає людину до дій. А ми всі десь там в глибині все-таки язичники, а не християни, тому що християнство менше часу побутує на нашій землі. І тому ми кольори сприймаємо зараз трошки по-іншому. Ми сприймаємо через призму все-таки християнства. Білий колір в нас легкий, так, такий чистий, а в християн це колір вирію, правильно чи ні? Так, так. Ось списанку з білим тлом. І ось таку, до прикладу, бачите, в них тут тло чорне, тут тло біле. Саме такі писанки на гробки під час провідної неділі приносили предкам. Пані Світлано, а є ще такі писанки з трикутничками. Як вони правильно називаються? Коли Ви маєте на увазі сорококлинець? Ага. Ну, ось він тут такий рябенький. Насправді на цьому яйці і на цьому яйці. Бачите, тут сонечка в трикутничках і трикутнички з таким штриховкою, да, червоною. Ці писанки писалися господарем, за легендами. Кожен трикутничок відповідає за якийсь вид діяльності. Раніше ж в селі було купа роботи в людей, зараз, можливо, трошки менше. Тобто треба було і утримувати тварин домашніх, свійських. Потрібно було сіяти хліб, треба було садити городину. І за кожен господарський. Щоб кури неслися, ну, щоб бджоли роїлися, щоб пшениця росла і дощ був, так? Так, так, так. Щоб... То господарі теж писали, не тільки жінки, так? Ні, писали тільки жінки. Тільки жінки, господарки писали, так? Пані Світлано, бачимо, що ви ще принесли з собою інструмент. Так, розкажіть, будь ласка, от є ж писанка, крапанка, дряпанка, так, крашанка, це зараз більше традиційно. Які ще види є і чим вони відрізняються між собою? Крашенка. Яйце зафарбоване в один колір. Фарбується варене яйце. В цибулині? Його... Добре, в цибулині. Його їдять. Писанку в їжу не вживають. Писанка пишеться на сирому яйці. І це є обрядовим яйцем. Яйцем з таким сакральним глибоким змістом. Він пишеться, писанка пишеться на рік. Тобто все, що я цього року написала, все, що я побажала собі, своїй родині, своїм близьким і тим людям, які замовляють ці писанки. Тобто писанка і в подарунок могла бути? Так, обов'язково. Всі ці добрі наміри, вони зберігаються протягом року, вони свою функцію виконують. Наступного року відписуються наступні, тому що ми очікуємо нове життя. От це як наш Новий рік з 31 на 1, так? 31-го всі кажуть, все, зранку встають, 1-го і все. Життя, і, да. Життя нове, оце те саме. Тільки більш з глибоким змістом. Тобто своє нове життя ми написуємо на ці сирі яйця. Ось, дряпанка – це те саме сире яйце, це теж писанка, це те саме сире яйце, зафарбоване в один колір, і ми вже символи на ньому видряпуємо гострим предметом. Угу. Дуже тішаться саме поляки, от в них чудові шкрябанки, просто чудові. Це чисто, не знаю, чи в них це традиція, чи їм просто це подобається. Далі, крапанка. Що таке крапанка? Це та сама писанка, те саме сире яйце. І на ній велика кількість крапачок. Всі крапачки різного кольору – це засіяні ниви. Угу. Ми з вами, коли щось робимо в житті, да, наші вчинки – це насіння. Ми сіємо. А потім ми… Проросте чи ні? А потім воно, якщо проросте, залежить від того, що ми посіяли, так? Такі ми і зберемо урожай.
З чого починається писанка, якщо про писанки? Якщо про писанки, писанка починається з яйця. Яйце сире. В моєму випадку воно біле. Чому? Тому що на білому найкраще видно лінії. Звичайно, яйця свійських птахів рідко бувають такими білими. Тому зрозуміло, що це яйце інкубатора. Ми беремо яйце і беремо інструмент. В нас на Поділлі пишуть писачком. Писачок в мене ось такий. Пишемо обов'язково від відкритого вогню. Всі знають, що вогонь теж нейтралізує негативну енергію. Тобто, коли тобі зле, ти можеш сидіти, дивитись на свічку, і тобі поступово буде ставати добре. І з особливим настроєм треба робити, треба малювати, писати. Всі благі діла робляться з хорошим настроєм. Я вважаю, що писанкарство взагалі не поєднується ні з яким негативом апріорі. Тобто я маю вощину в руках, саме не візка, а вощину. Мені так зручніше. Я в гарячий писачок набираю вощину. І він в мене вже є інструментом. Як бачите, він пише, я навмисно взяла паперову мисочку. Все, далі справа за малим. Далі ми маємо малювати те, що ми вважаємо за потрібне. Квіти що означають? Квіти – діти. А, тобто, якщо, до прикладу... Обличчя ненароджених дітей. Це якщо, до прикладу, дівчина хотіла, або жінка, або в сім'ї з'явилися діти, то вона мала на Великдень малювати квіточки і роздавати ці так, писанки дітям, так? Побутує така легенда на Поділлі, так, що жінка, яка не може мати дітей, вона має на Великодень відписати 12 писанок з квітами і після богослужіння роздати діткам. Ну, писанок. Не варених яєць, а писанок. От так. Все дуже просто. Далі фарбуються. А фарби які тоді берете? В мене анілін. Фарбує швидко, якісно. Можна користуватись харчовими. Можна природніми. Скільки ви вже намалювали писанок? Чи ви навіть не рахуєте? Я не рахую. А скільки часу потрібно? Чи це залежить від натхнення, це бажання? Це залежить від кількості кольорів. Все, більше не відчув. Тобто, чим більше кольорів, тим довше продовжується процес. Ну, якщо з цього боку намальована така квітка, з іншого боку вона фарбується в два кольори, це максимум 20 хвилин. Якщо вже брати, наприклад, більш складні... Якщо брати щось складніше, да, десь, можливо, щоб зробити його більше схожою на витвір мистецтва, десь потрібен, можливо, і олівець, коли складніший поділ яйця. Пані Світлано, а чи правда, що за давнини малювали винятково, виключно тільки вночі? Коли дівчата чи жінки малювали писанки вночі, коли вже вся сім'я спала, а було тихо, спокійно, запалювали свічку і малювали писанки. Писанку ховали, щоб не зурочили. Тобто, знаєте, чому вночі писали? Щоб люди чужі в хату не заходили. Там не так заважають тобі власні діти в цьому процесі, чи чоловік, як не повинні бачити сторонні очі. Так само, як наречена вишиває собі рушник на весілля, так? То рушник теж не повинні бачити сторонні очі. Тобто є такі види ремесел, які потрібно робити на самоті. Ну от писанка – одна з них. Пані Світлано, а чи всі от символи дійшли до нас? І чи є зараз, до прикладу, серед писанкарок, можливо, серед ваших колег, ті, які улюблені? Або, можливо, якась у вас є особлива, яка улюблена ваша? Символіку зберегли ті, хто відписує зразки з фондів музею. Більшість писанкарок намагається дотримуватись, але є такі люди, що пишуть свою писанку, все має право на життя. Немає нічого доброго, нічого поганого, все в цьому світі відносно. Я пишу любі писанки, все під настрій. Улюблених якихось візерунків? Улюблених немає, кольорів. В абсолюті. Кольорів теж. А дивіться, бачите, ви вже говорили про те, що, до прикладу, ми, як Поділля, Волинь, чи Буковина, так, чи Галичина, відрізнялися. Чим це було зумовлено? Що, до прикладу, в нас більше там чорно-червоні писанки, а в інших регіонах іншого кольору? Якщо взяти такі найяскравіші відмінності, це наша писанка, до прикладу, подільська і гуцульська. Гуцульське яйце, воно жовто-оранжеве. Сонячне? Так, гуцульська вишивка, жовто-оранжева. Чому? Можливо, тому що в них умови життя досить суворі в горах. Сьогодні ніби сонечко засвітило, знову вночі в них холод, в них дуже довго холодно. І вони це своє тепло додавали в вишивку, додавали в писанку. В нас тепла достатньо, в нас ґрунтів родючих достатньо, в нас достатньо рослинності, в нас писанка виглядає зовсім по-іншому. Яка так... Саме цікаве, що навіть етнографічний регіон Поділля, да? Він починається з
сходу Тернопільської області закінчується північю Одеської. Тобто регіон досить великий. Писанка Західного Поділля, тобто писанка Тернопільської області, вона відрізняється, вона не має вже такої кольорової гами. Вона в них взагалі майже завжди чорна. В них такі космогонічні символи, які наразі, щоб прочитати, це треба з хорошим спеціалістом посидіти, що на тій писанці написано. У нас простіші символи. Ми більше все рівно, я коли дивлюся на подільську писанку, от землеробами. І цим, в принципі, все сказано. Видно, що люди займалися сільським господарством. Подільська писанка, можливо, того найкраще зберіглась, тому що писали постійно, ще навіть за роки радянської влади в деяких селах в нас на півдні, Новоушицький, Кам'янець-Подільський район, вони ще писали писанки. Чому писали писанки? Тому що жили на землі. А та частина України, яка вже була більш індустріалізована, так, вона вже це втрачала. В містах практично писанок не писали. Тільки в сільській місцевості. Так. Пані Світлана, якщо, до прикладу, брати всі ці символи, ви кажете, писанкаркою може називатися тільки та, хто ці символи, наприклад, бере з давнини і переносить на яйце зараз. А чи з'являються якісь нові? Чи це вже не буде вважатися писанкою, коли, наприклад, писанкарка собі сама придумала? Оце вже її особистий витвір, але це не буде як писанкарство, як в великому сенсі розуміння, унікальне? Розумієте, можливо, тому що ми половину символів прочитати не можемо. Тому треба дуже, як на мене, треба бути дуже обережним з варіацією символів. Якби знати досконало, 100% поєднання символів на писанці, якщо керувати, це ж енергія. Якщо керувати цією енергією, що розуміти, що ти туди вкладаєш, ну, можна малювати все, що завгодно на яйці, погодьтеся. Ну, якщо мати на увазі, що ми створюємо обрядове яйце, то символіка має бути дотримана. Я вважаю, що писанка має конкретно ділитися на традиційну і на авторську. Тобто, якщо я беру писанку подільську, візерунки, я беру подільські, змінюю кольорову гаму, я другий рік тішуся природними фарбниками і все експериментую, саме з кольором експериментую. Я їх не називаю подільською писанкою, їх називаю авторською, хоча основа в них подільська. І символіку зберігати потрібно, знаєте чому? Тому, щоб не трапилось так, як з вишивкою. Загубили? Так. Троянди – то не українська вишивка. Оці брокар. Тобто так само і з писанкою. Ну, кожен робить так, як вважає за потрібне. Пані Світлано, понад 10 років. За цих 10 років, за цей період, коли ви вже називаєтеся писанкаркою, при тому, що ви кажете, що попередніх 3-4 роки ви тільки вчилися, так? Так. Чи ви бачите, як розвивається писанкарство? Чи відроджується? Чи стає більше писанкарок, які хочуть дійсно відроджувати і передавати далі це мистецтво? Так, порівняно з тим часом, коли я починала, з'явилася велика кількість літератури. Тобто ті, хто цим зацікавлений, хто пише писанки, намагаються видавати альбоми. Вже від писаних писанок, від фотографованих, своїми поясненнями, своїми трактуваннями. І є категорія молодих людей, які десь на генетичному рівні відчувають потребу в тому. Хай вони не пишуть круглий рік, як пишу я, тому що в мене є потреба, я як член національної спілки повинна брати участь в виставковій діяльності, я пишу круглий рік писанки. Хай люди пишуть перед великодніми святами, але люди пишуть писанки. І дуже приємно, що це молоді люди. Пані Світлано, я от зараз, власне, зачитаю, ви скажете, що це правильно. Як правильно малювати яйце? Варто почати з поділу. Поділ навпіл передавав уявлення про два світи. На три частини ділили найчастіше по вертикалі, позначаючи так три небесних сфери. При поділі на чотири утворюється хрест, що означає чотири сторони світу. На класичний поділ півсфер на чотири частини, кожна з яких поділена ще на три частини, передає уявлення про чотири пори року з трьома місяцями. Хай буде так. Як правильно? Ну, насправді, от, всьому є доля правди. В тому, що ви прочитали, всьому є доля правди. Пояснення просто різні. До прикладу, ви сказали, ви точніше зачитали там про поділ на три частини в горизонтальній площині. Три частини в горизонтальній площині, вони спрацьовують. Дерево життя так і побудоване. Дерево життя побудоване з нижньої площини, потім йде центральна площина і розташування дерева. Коріння – це наші предки –
Це ми, а це наше майбутнє. Оце є цей поділ. Це там має купу пояснень з такими досить екзотичними для нашого слуху назвами цих світів, розумієте? А якщо взяти це загалом, то тут абсолютно все вірно. І так само і з Христом. Трактування, все правильно з Христом сказано. Тільки чомусь ніхто ніде не наголошує, що хрест... Якщо в язичництві це був символ Бога землі, але це був солярний символ, тобто символ сонця. Сонце – це для нас, для нашого народу, для дітей даж Бога язичницьких, так? Це був чи не найважливіший символ. І він завжди був рівнораменний, тобто він був ось так і ось так однаковий. І при перетині цих ліній утворюється нове життя. Тобто символ наразі, крест – це найперший символ відродження життя. Пані Світлано, бачили, нас вже прикрасили трішечки центральну частину міста, вулицю, там писанки є, які символізують принаймні фестивалі, якщо брати з іншої сторони. Мав бути великодній ярмарок, але через те, що у карантині обмеження, його немає. Чи бачили ви ті писанки, які там є? Точніше, не писанки, а скульптури, так би мовити, так? І чи дійсно вони відповідають ті подільські, наприклад, писанці, або принаймні щось схоже? Ви не повірите, я не бачила. Не бачили цього великоднього ярмарку? Я не дійшла. Там дуже гарно, до речі, якщо матимете можливість, то обов'язково підіть. А я зараз все-таки пропоную, от чому цього року не буде саме ярмарку, так, обмеження, але, ну, принаймні, міська рада намагалася створити хоч якось святковий настрій і створили там дуже гарні фотозони. Вони доповнення до того ярмарку, так би мали бути, і через карантин масштабні торги пасхальним крамом відмінили. Давайте послухаємо коментар начальниці міського управління торгівлі Руслани Сідлецької. Великодній ярмарок готували. Це мало бути цікаве, колоритне дійство. На жаль, суворі правила карантину не дали йому відбутися. Але гарний настрій містянам створити дуже хотілося. Тому до свята вирішило облаштувати фотозони, світлодіодну ілюмінацію. Закликаємо хмельничан та гостей міста берегти те, що для них створюється, щоб милуватися красою якнайдовше. Пані Світлано, бачите, ну, трішечки мали гіркий досвід минулих років, коли дійсно там робиться для людей, або принаймні хоча б в час пандемії можна було би піти і подивитися, але тим не менше мали гіркий досвід, коли люди псують майно. Пропоную, от ми саме, власне, тут бачимо, якщо маєте можливість, от такі писанки, вони авторські, чи от власне, чи хоча б от вишивочка отака, воно чимось схоже на подільське, чи зовсім не схоже? Абсолютно не схоже. Тобто це просто авторська писанка. Але вона має право на існування. Чи буде це? Це навіть не писанка, це декороване яйце. А чим відрізняється? Писанка, дивіться, писанка – це живе яйце, все. Це ж не живе яйце, це муляж. Отака в нас фотозона, бачите? Дуже гарно. Прекрасно. Так. І фотозона має бути. Це зараз дуже популярно. Я вважаю, що все має право на життя. Навіть мальованки, вони мають право на життя. А чи потрібно на загал виносити символіку подільської писанки? Напевно, ні. Той, хто хоче побачити, той знайде. Тобто ви вважаєте, що кожен, наприклад, подолянин не має в цьому розумітися? Абсолютно. Ну, якщо їх це не цікавить, ви ж розумієте, що вчитель приходить тоді, коли готовий учень. Якщо люди не готові, навіщо їм це? Найбільша у світі писанка знаходиться у Канаді. Складовими дизайну писанки стали 5 різних символів. Золоті зірки на полюсах символізують життя та добробут. Трикутні зірки – трійцю та відданість вірі предків. Дві сріблясті смуги – символ вічності. Вітряні млини зірочки – ознака врожаю, а великі срібні трикутники символізують зуби вовка, вказуючи на захист, наданий королівською канадською кінною поліцією. Пам'ятник писанці в канадському місті Вегревіль поблизу трансмагістралі уже 43 роки тішить людське око та серце. 43 роки у Канаді вже як отака писаночка є. Коли дочекаємося, аби в нас щось таке було? Не тільки до Великоднього ярмарка. Чи ви знову ж таки думаєте, що цього не потрібно? В нас є чудовий музей писанки в Коломиї. Тому... І він, я вважаю, що він інформативно ще більш ширший, ніж писанка в Канаді. Розумієте, я так розумію, що канадська діаспора вирішила таким чином увіковічнити писанку. Уявіть собі, на чужій землі. Українська писанка. Українська. Чому? Ні. Чому? А тому, що там українці. От і все. Вони продемонстрували от свій оцей український дух. Так? Вони його проявили от в цьому пам'ятнику. Навіщо на Україні пам'ятники? Не треба на пам'ятники писанки. Давайте їх писати будемо.
Пані Світлана, дуже дякую. Світлана Делікатна, писанкарка. Світлого вам і гарного Великодня. Дякую, навзаєм. Дякуємо.